Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Ворог сиплеться під Бахмутом, втрачає роти розвідників, бронетехніку. ЗСУ натомість беруть полонених і готові до нових боїв. Про останній чималий здобуток українських штурмовиків і ганебну сторінку в історії 72-ї російської бригади в розповіді від наших бійців. А ще про США, які не дадуть атакамс, тому що далекобійні високоточні ракети має передати нам Велика Британія. І зрештою про фестиваль безпілотної паніки у московитів і про те, що в охопленому вогнем Краснодарському нафтопереробному заводі, ймовірно, є безпосередньо і ваші кількасот гривень. Дивіться хроніку 441-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасика. Хотіли побачити репетицію великого українського контрнаступу, а от російські окупанти її вже добре відчули. На південно-західних околицях Бахмуту було знищено кілька рот ворога і розгромлена російська 72-га бригада, про втечу якої напередодні так жалібно скавчав Пригожин. В 3-й штурмовій бригаді ЗСУ підтвердили, наступ тривав на ділянці завширшки 3 кілометри і завглибшки понад 2,5 кілометри. Знищених загарбників понад 6 десятків, ще майже 90 поранені і рухаються в напрямку до своїх від'ємно живих колег. В результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-ма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Ну что, поехали? У нас армия бежит. Бежит, потому что 72-я бригада сегодня просрала 3 квадратных километра, на которых у меня погибло порядка 500 человек. Вонючая, сука. Чепух. У східному угрупованні військ ЗСУ зауважили, попри все, Бахмут залишається головною ціллю для Кремля. Але якщо раніше в цих наступах вагнерівці грали першу скрипку, то тепер уже російське міністерство нападу грає у власну гру з пригожинськими найманцями. Вони залишаються провідною силою, але атакуючи, проте в силу великих втрат вони все більше і більше змушені задіювати підрозділи регулярного війська окупанта, як повітряно-десантних підрозділи мотострілецьких бригад. Для ворога, попри всі його цей білий шум, що намагається створити Пригожин, це є головним напрямком удару, головною бажаною ціллю. По цілі! Хлопці, вогонь! І поки Збройні сили нищать вагнерівську та шойгіївську нечість під Бахмутом із радянських градів, десь на Луганщині загадкові події вкотре відбуваються в розташуванні окупантів. По готелю «Донбас» у Кадіївці, де квартирувалися загарбники, раптово прилетів «Хаймарс». Місцеві цим фактом не дуже засмучені. Респонденти. Не говорим, куда снимать. Заскочим. Стойте под окнами. Прилітатиме більше і прилітатиме ще далі. Як повідомило видання «Політіко», США не дадуть Україні далекобійні ракети «Атакамс», тому що все потрібне для ударів у тил росіян передасть Велика Британія. Йдеться про ракети Storm Shadow, передачу яких раніше анонсували журналісти Washington Post. Storm Shadow, так само як і «Атакамс», можуть сягати цілей на відстані 300 кілометрів. У Білому домі натомість зосередяться на постачанні Україні систем ППО та нових комплектів бронетехніки. Велика Британія, звісно, і надалі надаватиме фінансову та військову допомогу. Ми надамо українцям інструменти, необхідні для успішного захисту від вторгнення. І ми повинні продовжувати підтримувати Україну, незалежно від того, чи принесе майбутній контрнаступ перемоги на полі бою. Тому що поки цей конфлікт не буде вирішений, належним чином його не можна вважати закінченим.
Як і раніше, ми працюємо пліч-опліч уже більше року, щоб надавати підтримку Україні у захисті її народу і території від агресивної російської війни. Ми вітаємо обіцянку Великої Британії надати у 2023 році таку ж військову підтримку, як і ті 2,3 мільярди доларів, надані Україні протягом першого року війни. Війна завжди має несподівані повороти. Восени ворог почав масово бити ракетами по цивільній інфраструктурі, намагаючись занурити Україну в темряву, холод та хаос. Але коли українцям боляче, вони ще більше гуртуються. І тоді, під час збору під назвою «На помсту», оголошеного українськими волонтерами, лише за одну добу українцям спільно коштом вдалося зібрати 350 мільйонів гривень. Але чи є зв'язок закупівлі дронів камікадзе з останніми фестивалями безпілотної паніки на Росії, як от, скажімо, палаючий Ільський нафтопереробний завод? І що, ми хіба маємо якесь відношення до того? Ніякого. До речі, це тобі. Дякую. А за що? Просто так. І, до речі, людям, які скидались, теж подякую, вони теж не мають жодного стосунку до цього факту. Дякуємо вам. Надалі ані ми, ані ви не будемо мати жодного відношення до бавовн на території так званої Росії. Всім спасибі, будьте чемні, донатьте далі. Олексій Пасак, 5 канал.